Вітаю! Що найбільше турбує рівнян з настанням перших холодів? Можна сміло передбачити відповідь – наявність тепла в оселях, офісах, садочках, школах та інших комунальних закладах. Наскільки місто готове до опалювального сезону? Про це поговоримо із заступником міського голови Рівного з питань житлово-комунального господарства Олексієм Хмелецьким. Вітаю, рівняни! І Степаном Коропецьким, директором товариства з обмеженою відповідальністю – Рівне, теплоенерго. Добре. Також доброго вечора вам. Добре вечора. Ну, перш за все, дякую вам за те, що завітали. Розуміємо всі ми прекрасно разом з рівнянами, що зараз у вас жнива, тобто роботи, напевно, не початий край. Про це ми будемо поступово говорити, про те, чим хто де як займався. Але давайте для початку, пане Олексію Віталійовичу, поговоримо про літній сезон, про те, яким він, на вашу точку зору, пройшов, чи встигли ви все зробити заплановане, як ремонтувались дороги і, зокрема, я думаю, багато рівнян також про це, як правило, думає, чи всі заплановані роботи по ремонту і по підготовці до опалювального сезону було здійснено саме влітку, а не зараз, як інколи складається враження, робиться на швидкоруч. Я думаю, рівняни всі знають прислів'я. Не вприєш, всіх не нагрієш. Так довелося і нам. Сезон підготовки до зими ми почали з закінченням опалювального сезону. І комунальники прикладали максимум зусиль для того, щоб комунальне господарство в зиму війшло достойно. Сьогодні є перші показники і перші жнива. За перший день пуску тепла по місту Рівне запрацювало 39 котелень. Сьогодні на ринку теплопостачання працює 3 підприємства. Для рівнян це, напевно, не новина. Сьогодні з теплом 574 будинків. Сьогодні з теплом 39 шкіл і 27 дитячих садочків із 33. Процес складний. І він говорить про те, що тут треба організаційні і конкретно технічні рішення приймати для того, щоб підготовити комунальне господарство міста до роботи в осінньо-зимовий період. Складається з підготовки житла, з підготовки тепла, тобто котелень, підготовки житлово-комунального господарства. Це дуже така складна і кропітка робота. Ми маємо на сьогоднішній день житлових будинків 1455, із них приєднаних до централізованого опалення 845. Маємо комунальні підприємства, які готують і дороги, і шляхопроводи. Маємо і соціальну сферу, яку теж треба підготовити до зими. Тобто в кінці опалювального сезону Степан Мовтєвич доповнить мене, нетушачі котельні, порвали мережі, в яких нас по місту Рівне 203 кілометри, для того, щоб ціле літо працювати над поривами, які і спостерігають рівняни і в теперішній час, але це вже одиничні, але ви бачили, що літом було їх дуже багато. Тому я думаю, що ми показник достойний на сьогоднішній день. От, я думаю, що і по дорожньому господарству ми поговоримо, напевно, пізніше. От, і про програми, які діяли на протязі підготовки до зими, то ми це все розкажемо і відповімо на запитання. Я хотів би сказати і нагадати про те, що у вівторок традиційно у цій порі на телеканалі РТБ у нас прямий ефір. Громадська приймальня – це саме зараз, це саме тут. Телефонуйте 23.00.16. Якщо у вас виникають якісь запитання до наших гостей, нашої студії, ми обов'язково радо вас вислухаємо. Скажіть, будь ласка, от у мене таке запитання, пане Степане, до вас. Як ви оцінюєте взагалі стан рівненських мереж от на зараз? Ну, побутує така думка про те, що, в принципі, мережі, їх, ну, як мені от здається, я там не є сильним фахівцем, інженером, але їх підремонтовують. Так? От.
Чи планується взагалі от на якомусь загальнонаціональному рівні якісь такі глобальні зміни? Ну, я не знаю, тому що ну, постійно підлатувати те, що от воно постійно протікає, ну, ми самі розуміємо, що десь воно рано чи пізно буде от такими проривами, про які Олексій Віталійович говорить, давати про себе знати. І особливо, напевно, це незручно, коли це трапляється взимку, коли це трапляється в грудні, в січні і лютому. Я думаю, що стан теплових мереж в Рівному місці такий же самий, як по всій Україні. Але тут панікувати немає що, бо, в принципі, всі теплові мережі, 203 кілометри, пройшли гідравлічне випробування. Ті, що не пройшли гідравлічне випробування, вони зразу були включені в перелік теплових мереж, які потребують заміни. Були скориговані ті заходи, які розроблені в кінці опалювального сезону. До речі, ці заходи були погоджені управлінням житлово-комунального господарства, нашою профільною депутатською комісією. Разом ми напланували, що ми робимо до початку опалювального сезону, про який ми сьогодні говоримо. Але це, що ви сказали, що десь підлатують, ми вже від цього принципу відійшли. Навіть якщо десь там стався прорив, ми повністю міняємо ділянку. Ви бачили від теплової камери до теплової камери і забуваємо практично, напевно, на свій вік, що там знову можуть бути прориви. Тому що зараз прокладаються теплові мережі, ви бачили, попередньо ізольовані труби, тобто термін експлуатації там мінімальний 25 років, але ми вже маємо на сьогоднішній день по аналізу, що траса лежить більше 30 років, практично ні одного пориву на тих теплових мережах не було. Так ми будемо працювати і далі, тобто просто латати дирки, ми вже відмовилися від цієї практики. Це стається хіба що в опалювальний період, але за останні роки практично на теплових мережах поривів в опалювальний період не було. Були пориви на теплових водах, де ми дійсно латали дирки і чекали настання міжопального сезону, щоб повністю поміняти оцю ділянку теплової мережі. Я хотів ще наголосити, що за останні роки ми в середньому дотримуємося такої відстані, що за заміну теплових мереж ми стараємося міняти приблизно 6 кілометрів теплових мереж, тобто 13 кілометрів труби попередньої ізольованої, ми її практично прокладаємо в міжопалювальний період. Оце Степан Мовтеєв зробив акцент на 6,5 кілометрів. Оце вже років 7. За благословення міського голови сьогодні не міняємо частково, а кожний рік 6,5 кілометрів в двохтрубному вимірі міняємо мережі. А стан мереж по Україні, по-моєму, всім відомий. 70% зносу на сьогоднішній день є, тому ми вимушені по такому шляху йти. Вкладаємо гроші в нове. Скажіть, будь ласка. Не в старе, а в нове. Скажіть, будь ласка, от таке питання, можливо, воно трохи каверзне. Місто декілька років тому передало в оренду комунікації і мережі приватній компанії. В даному випадку це товариство з обмеженою відповідальністю «Рівне теплоенерго». А чи не було б простіше, на вашу думку, Олексій Віталійович, передати ці мережі, наприклад, у комунальне товариство? І чи не відбилось би це, наприклад, на тарифах і на ціні? Ми знаємо про те, що, наприклад, у Хмельницькому керує комунальне господарство, і там ціна набагато, ну не набагато, але суттєвіше дешевше. От. І, відповідно, це було б так само вигідніше для самого міста, тому що місто ж платить за оренду, за підведення тепла до комунальних закладів, до садочків, до шкіл і так далі. Як приймалося це рішення? Ну, я вже сказав, що на ринку працює три підприємства. Тобто ЕСКО Рівне, Укртепло працює і товариство з обмеженою відповідальністю Теплоенерго. Рішення приймалось не просто так, тому що заборгованість була така, що ми кожний рік їздили і просто вимолювали газ для того, щоб пустити. На сьогоднішній день у міста проблеми немає з постачанням газу, сьогодні немає проблеми з ремонтом мереж, сьогодні немає підприємства, що платить за оренду майна, яке просить бюджет міста, що наповнює бюджет міста. Тобто, якщо сьогодні говорити про тарифи, і якщо хтось пов'язує це з цією проблемою, що ми віддали і комунальне підприємство, ми вкладали свої гроші,
в ремонт мереж. Сьогодні теплове підприємство вкладає свої гроші в ремонт теплових мереж. Розумієте? Тобто дало можливість сьогодні менше вкладати, мати менше проблем. А з приводу тарифів, то вони приблизно, ми ж знаємо, де вони затверджуються на сьогоднішній день і які показники на сьогоднішній день впливають на формування тарифів. Це не до газ, вас. Це електроенергія. Так. І приймається це рішення в центрі, ми це теж розуміємо. От. Тому всі складові, які є, повірте, в комісії, яка затверджує тарифи, ну, я знайомий з тими фахівцями, які затверджують ці тарифи, то це висококласні спеціалісти, це не ті хлопці, які ходять по місту, от, і які підказують, де що робити, а це дійсно категорія високопрофесійних спеціалістів, які набрані з теплових підприємств, які вели практичну роботу. 230016, саме таким є телефон, за допомогою якого ви можете, шановні рівняни, шановні телеглядачі, зв'язатися з нами, зателефонувати і поставити запитання. Нагадую, що сьогодні ми говоримо про готовність Рівного до нового опалювального сезону. Тема доволі така гаряча. Телефонуйте, якщо у вас є запитання. У мене, в свою чергу, пане Степане, до вас запитання. От ви, як керівник підприємства, скажіть мені, будь ласка, а як так виходить, що от Рівне має найдорожчий і найбільший тариф серед всіх обласних центрів? В принципі, місто ж не є надто розкиданим за своєю площею, от, але виходить так, що у нас тариф чомусь найдорожчий. Ну, якщо говорити про тариф на квадратний метр, він не є найдорожчий, він десь сьомий по Україні. Що стосується геокалорії, вона, да, є десь перших найдорожчою по Україні, але це не означає, що в інших містах економічно обґрунтований тариф. На сьогоднішній день Нацкомісія над тим працює, тобто вона не може одночасно прийняти тариф економічно обґрунтований. Я думаю, що якщо ви перезвоните в той самий Хмельницький, ви знаєте, то на сьогоднішній день там покривається тариф на 80%. У нас він покривається практично, ну, досягає 100% покриття, і тому така ситуація. Ми зараз працюємо над тим питанням. Я думаю, що ми подали на перегляд тарифу Нацкомісію, подаємо нову структуру тарифу, подаємо ті показники, які ми досягли за останні роки. Це дякуючи і заміні теплових мереж, і ці всі модернізації, які ми провели на об'єктах теплопостачання. І побачимо, який буде тариф. Я думаю, що до кінця року цей тариф поміняється. Ну, хотілося б, щоб ті складові, які сказав Олексій Віталійович, не мінялися. На жаль, ми бачимо по інформації, що вже з 1.10 для таких підприємств, як ми, електроенергія знову зросла на 9,3%, транспортування газу з 3 гривень 48 копійок зросло до 21 гривня 36 копійок. Тобто в 7 разів піднялося транспортування прямо за один день. Підказує мені наш режисер, що є дзвінок телефонний, рівнянин, певне. Алло, доброго вечора вам. Алло, добрий вечір. Як звати вас? Пан Юрій з Рівного. Пане Юрію, слухаємо ваше запитання. У мене питання до директора Рівнетеплоенерго, пана Мавтєвича Коропецького. Можна задати? Так, будь ласка. Пан Мавтєвич, добрий вечір. Добрий вечір. Це з Рівного, пан Юрій вас турбує. Скажіть, будь ласка, у цьому році в мене, я узнав, що майже 300 будинків ви за власні кошти поставили теплові лічильники. От. Ну, це є великий плюс для міста, але в цьому році за кошти жильців люди майже припинили ставити лічильники теплові, надіючись на вас і на ваше підприємство. Як це вам вдалося? Бо я поцікавився в Тернополі, в Житомирі. В Тернополі 20 лічильників теплових поставили, в Житомирі 30, а наше місто є майже передовим по всій Україні, ну, по Україні по встановленню теплових лічильників. Ви маєте на увазі, як вдалося так? Да, яким чином це вашому підприємству вдалося вийти на такі величезні обсяги і на такий процент охвата світлових будинків тепловими лічильниками, я повторюю, за кошти вашого підприємства? Добре, дякуємо за запитання. Ну, це, я так розумію, частина програми тієї, яка була започаткована декілька років, але не буду перебивати вас, от, ну, розкажіть. Частина програми, це так насправді і є. Ви знаєте, що сьогодні уряд вимагає щодо встановлення до обліку 100% по житлових будинках, та ставиться питання
саме урядом. Так ставиться питання Національної комісії, але в місті Рівному, напевно, в одному з перших міст, була започаткована і міська програма по встановленню теплових лічильників. Ви знаєте, що минулого року і до сьогодні вона працює. Програма встановлення теплових лічильників по програмі міського бюджету, співфінансування для будинків ОСББ 70 на 30 чи 80 на 20, це в індивідуальному порядку, і жеківських будинків 50 на 50. До речі, минулого року по такій програмі дуже багато було поставлено теплових лічильників, теплових лічильників з автоматичним регулюванням. Про це, що ви говорите, що по програмі, інвестпрограмі, на жаль, ми ставимо лічильники тільки без регулювання. В минулому році ми їх поставили 196, в цьому році, як ви бачили на погодженні, на сесії міської ради, нам залишилося доставити 217. Ми брали зобов'язання до закінчення року їх встановити. Ми зараз, в принципі, йдемо по графіку. 823 будинки ми маємо, в 702 будинки вже стоять теплові лічильники. Якщо брати по відношенню процентному до будинку, це 85%, але залишилися малоповерхові, тобто тільки двоповерхові, п'ятиповерхові будинки. Якщо брати по споживачах, то вже більше 90% будинків у нас облаштовані вузлами обліку теплової енергії. Ні, ну це ми... всі знають про те, що це одна із родзинок, я так знаю, наскільки мені відомо, Рівного. Оце якраз теплові лічильники і кількість їх встановлених в будинках. Да, так, Олексій Віталійович, хочу щось додати. Якщо аналізувати розрахунок, знаєте, то, що ви сказали, дійсно, що там геокалорія одна з найдорожчих, але як проаналізувати минулий сезон і взяти ті міста, де тариф дешевший, то населення Рівно платило менше. У нас за рахунок лічильників. За рахунок лічильників. Іменно за рахунок лічильників. Ну, а лічильники ставились відповідно за рахунок тепер... того, що була придумана ота програма, яка була... є унікальною для Рівного чи ні? Абсолютно правильно. Була програма по місту Рівне, де ставились з врахуванням плати мешканців. І зараз по інвестпрограмі включено, і ми до кінця року вже в нас 100% буде обладнано будинки тепловими лічильниками. Тобто, ми маємо лічильник на котельні, ми маємо лічильник на будинку, і тепер проблема мережі, про яку ми балакаємо, 70% від зносу, вже проблема теплопостачаючого підприємства. Уже не проблема мешканця. Ми першими були в Україні, до речі, першими в Україні були по встановленню технологічного обліку тепла на котельнях. Ми звітувалися це на колегії обласної адміністрації. Зараз ми першим будемо точно по 100% обліку на будинках житлових. І що дало результат? Ми робимо перерахунки геокалорію, ну ми так по, ну, я зрозумів, по внутрішньому балаку. Так, так. Геокалорію перекладаємо на квадратний метр. Ну гаразд, а як от, пане Степане, ви збираєтесь вирішувати? Ви, в принципі, згадували оцю проблему, от і зносу цих старих, якоїсь загальної державної програми не існує, правильно? Ну, на сьогоднішній день загальної державної, ну, тобто, програми не компанія, існує. Тобто приватна компанія, вона, напевно, не придумує вже собі якусь програму на 5-10 років вперед, правильно? Олексій Віталійович сказав, що за останні 7 років ми десь дотримуємося цієї цифри 6,5 кілометрів. Якщо брати теплові мережі, що стосується теплопостачання, бо ми назвали загальну суму довжини трас і по гарячому водопостачанню, то по теплопостачанню є 150 кілометрів. Тобто 25 кілометрів вже за цей період поміняно, і саме поміняно ті самі гірші ділянки теплових мереж. Звичайно, що і до нас вони мінялися. Я думаю, що якщо ми ще так в такому... з такими темпами попрацюємо пару років, то у нас практично не буде проблем з втратами в теплових мережах. Ну, рівняни на Олексію, напевно, пам'ятають. Київська 6А, вона не пам'ятає. 2007 рік, це був невеликий Алчевськ в місті Рівне. І ми вимушені були радикально обміняти ситуацію. Тому що далі це мається на увазі, коли була аварія серед абсолютно зими. Правильно. І, там і коли зупинилась котельня, коли ми 5 кілометрів мережі міняли у зимовий період і запускали окремі будинки під Новий рік. Такого вже нема. Так, я про це забули. 23.00.16, телефон нашої студії. Нагадую, у нас прямий ефір, громадське приймальне, телеканал РТБ. Говоримо про Рівне напередодні опалювального сезону. І я хотів би, Олексій Віталійович, у вас для себе такий невеликий лікбез провести. А от Рівноводоканал, так, каналізація, вона належить обласному підприємству, але, наскільки мені відомо, коли трапляються якісь аварії,
поправте мене, якщо я, можливо, помиляюсь чи ні. Якщо трапляється якась аварія з каналізацією, туди приїжджають і за кошти міста проводять якісь ремонти. Чи не виходить так, що місто заплатило за те обслуговування якби один раз рівне водоканалу, а потім, коли ще якийсь ремонт відбувається, воно знову платить чи ні? Неправильно, неправильна думка. Всі ремонтні роботи по водоканалу, ну, по-перше, це підприємство обласного підпорядкування. Перше. Так. Друге, якщо виїжджають на аварію, чи водопровідна мережа, чи каналізаційна мережа, це ремонтується за кошти даного підприємства. Чи повинні ми розвивати мережу каналізаційну і водопровідну у межах міста Рівно? Так, повинні. Це наші мережі, вони залишаються в нас, от, в Рівненській міській раді. Ми, якщо і будуємо, то ті райони, які сьогодні забудовані, які не мають каналізації. Про що це говорить? Це говорить про екологію в місті Рівне, от. Це говорить про цивілізацію в місті Рівне. Якщо мікрорайон збудований і без каналізації на сьогоднішній день, або тинне на сьогоднішній день, треба подати воду і в школу, і в аптеку, і до житлових будинків, то мережа така будується сьогодні за кошти місцевого бюджету. І це правильно. Є і це нас... депутати на це виділяють кошти. Тобто тут проблеми нема. Є у нас телефонний дзвінок. Алло, добрий вечір. Доброго вечора вам. Добрий вечір. Як вас звати? Звати мене Марія Іванівна, я з міста Рівне. Хочу так. запитати у вас, Степан Мастеєвич, поясніть, будь ласка, якщо поставлять лічильники, от у нас на Степана Бендери 53 повинні поставити лічильники, нам пообіцяли в котельні, і поставлять лічильники, але сказали, що нема ще там дверей, де теплоузол. Хто ставить ці двері залізні, щоб, навірно, лічильник не вкрали чи що? Дверей поки в нас немає і лічильника поки не поставили. Підводку всю зробили. І ще одне питання. Хто потім регулятор? Як можна його десь чи купити, чи що, якщо поставлять нас лічильник, терморегулятор, де його взяти і як? Ви знаєте, це, до речі, стандартне запитання, тому щиро, що дякую, я запитання, я сам чув про таку наскільки проблему, обізнані, що ставлять лічильники і не знають потім, справді, як його думають ставити. Дякую вам за запитання. І не знають, як потім, ну, як його убезпечити від якихось втручань зовні. Так, ваша відповідь. Дійсно, дуже актуальне питання. Дякую за запитання. По Степана Бандери 63, там дійсно вже зроблена вся обв'язка. Лічильника дійсно не стоїть, тому що лічильника ми не могли поставити міжопальний період, бо він там не потрібний. Ви знаєте, що лічильник ще повинен пройти пусконалагоджувальні роботи, а він це проходить тільки тоді, як поданий теплоносій до будинку. І разом з встановленням самого теплового лічильника буде поставлені ті самі металічні двері, які там захистять частково. Тобто можна заспокоїти рівнянку Марію Іванівну, наскільки так. мені зрозуміло, що будуть встановлювати лічильник і разом з ним встановлюють двері, які так. будуть його... Ну, на жаль, на сьогодні така неприємна новина, бо ми десь чули по засобах масової інформації літом, що в Києві з'явилися крадіжки теплових лічильників. Так, і сьогодні, при запуску ми виявили в місті Рівному два вкрадених лічильника. Це вулиця Сагайдачного, 2 і льонокомбінатівська, 11. Це дуже неприємно нас вразило. Як з тим боротися, я навіть не знаю. Це треба буде спільно з жильцями. Є це телефонний дзвіночок, давайте будемо слухати. Добрий вечір. Алло, доброго Алло, вечора. Добрий вечір, мене звати Ірина. Так, ну, я слухаємо. Дзвоню, у мене швидше не питання, а таке побажання. У вас хочу зауважити, що у вас дуже гарний сайт, і я заходжу на нього з задоволенням. Видно, що ну, ви над ним працюєте і вкладаєте душу. Премія адміністратору. Да. Ні, це не прозвучало не як реклама. Ні, справді сайт гарний. Так, да, дуже гарний, мені дуже подобається. Але знаєте що, хотілося б, щоб і сервіс у вас був гарний такий, як і ваш сайт. Бо дуже хочеться, що коли приходиш от на Кавказьку чи на Данило Галицько, щоб так само гарно ставилися душевно ну, до нас, тобто до споживачів. Добре, дякую вам за побажання. Приймається. Ложка дьогтю, так? Пане Степане, у цю розмову. От недавно десь були такі розмови прес-конференції громадських діячів, які говорили про те, знову ж таки, за ці завищені тарифи. І скажіть, будь ласка, а наскільки на даний момент є прибутковим ваше підприємство? Тому що вам закидали, ну не вам, при підприємству закидали про те, що воно
заробляє надприбутки і ледь справу не передали у прокуратуру, яка у свою чергу вже ледь не передала у міліцію. От, будь ласка, розкажіть, що відбувається? Ну, на сьогоднішній день теплопостачальне підприємство, тобто нас комісія, не закладає ні рентабельності, ні прибутку в складову тарифу. Тобто, ні одне теплопостачальне підприємство на сьогоднішній день практично на Україні не є прибутковим. І це просто... Ну, почекайте, то що ви, для чого ви тоді працюєте? Якось не зрозуміло. За патріотизм для Рівного? Ну, на жаль, воно так є. Я думаю, що все ж таки Нацкомісія буде розглядати це питання, і це питання врегулюється. Поки що Нацкомісія працює над тим, і ці питання будуть вирішені. Зараз цей аморт відрахування і прибуток вкладається в інвестпрограму і в основному йде на встановлення теплових лічильників. І тому дійсно ми на сьогоднішній день можемо сказати, що ми є одні з перших в Україні за рахунок того, що ми всі кошти вложили в встановлення теплових лічильників. Я зрозумів. Говорили ми про готовність міст, говорили про будинки, говорили про те, що ви сьогодні їздили, нічого такого особливого. Тут один акцент я хочу сказати Олексію, що ті програми, які діють сьогодні в місті Рівне, вони дають можливість ще на якомусь етапі тримати ті тарифи і не пускати їх далі. Зокрема, якщо брати період опалювання 15-16 року, 30% газу ми менше спожили, завдячуючи і лічильникам, і завдячуючи муніципальним програмам, які працюють по утепленню будинків. Сьогодні в місті Рівне 38 будинків утепляється, тобто виділено бюджетом 20 мільйонів гривень на сьогодні ще, щоб будинки вже пішли в місті Рівне, які економлять, куди відтікає тепло, ми ж знаємо. Вікна, стіни і так далі. 38 будинків в місті. Це, ну, я не знаю, яке місто ще може похвалитися цим, але ми мусимо це заявляти. 38 будинків сьогодні буде утеплено на кінець року. Ну, і 100% лічильники. Я думаю, що ми, ну, все-таки, ну, є моменти, але ми все-таки перегонимо. І, зокрема, Луцьк, в тому числі, і Тернопіль, які дуже хвалять, що там вони дуже там благоустроєні. Бажаємо, щоб ще і тарифи були одними із найдешевших. А ми до цього йдемо. Ми цим йдемо на сьогоднішній день. Ми сьогодні втрати, я повторююсь, не положили на мешканця, ми вже ложимо на теплопостачальне підприємство. Цими заходами. Є рівнянин, який хоче з нами поспілкуватись. Доброго вечора вам. Алло, добрий вечір. Добрий вечір. Так, як звати вас? Ви мене в ефірі. Мене звати Руслан, я хотів би задати запитання пану, ну, не знаю, як його там правильно звати, знаю Хмельницького і цього, директора Рівнетеплоенерго. Я хотів би задати таке питання. От у нас сьогодні в 20 годин, 8 годин вечора, появилося опалення ввечері. Тільки в 20 годин. Як вони будуть рахувати? Це перше питання. Це Поволинський дивізії 23, це старший будинку. Я був у нього на прийомі. І по даному питанню, лічильник, я звертався і на урядову лінію, і на гарячу лінію. Ви мені сказали, що по нашому будинку 84 тисячі. Люди сплатили, десь у нас осталося 70, було 84 тисячі, осталося 77 тисяч по будинку. Трохи люди почали платити. Коли нам поставити новий лічильник на будинок? У нас є старий лічильник на тепло, він діючий до 6 листопада 17 року. Чи ми попали в ту програму, в ту сотню на новий лічильник? Ви розумієте? Будинок? І як будуть рахувати там? Знаєте, я знаю, записав. Так, записали будинок, зараз буде відповідь про 8 годину, про 20 годину вечора. Дякую вам за те, що зателефонували. Дякую за запитання. Ви знаєте, що дійсно технологічно одночасно неможливо включити 823 будинки. Це довготривалий процес. Це, що зараз цей будинок включений з 20-ї години, це зафіксовано. Це фіксується як теплопостачальною організацією, так і балансоутримувачем. Складається акт пуску тепло. І саме з тої години, коли вже теплоносій пішов по параметрах, буде нараховуватися. Тобто це буде враховано? Це буде враховано. Лічильника. До речі, я так зрозумів, що там і є лічильник, який також рахує. На сьогоднішній день там є лічильник. Правда, цей споживач, я так пригадую, що дійсно був на прийомі в мене. Він ставив питання, щоб поміняти лічильник, бо там він проходить перевірку в листопаді місяці. Ми його включили в інвестпрограму, і цей лічильник
по інвест-програмі буде встановлений. Дату точно, я би попросив, щоб залишити якийсь контакт і телефон. Я завтра подивлюся згідно графіку, коли цей лічильник буде введений в експлуатацію. Так, гаразд. Переходимо тоді до другого блоку запитань. Ну, можливо, ще там буквально декілька хвилин у нас залишається до кінця ефіру. Я нагадаю про те, що у нас прямий ефір, 23.00.16, телефон. Зима, сніг. От завжди говорять про те, що у нас максимальна готовність до зустрічі зі снігом, снігоприбиральна техніка вся, як то кажуть, на поготові, все буде добре, все буде чудово, але чомусь всі кажуть, рівняни, що ні, падає сніг, і у нас всі вулиці запорошені, все тане, все тече і так далі. Дзвіночок підказують. Ну зараз, ви зрозуміли, до чого я веду. Алло, добрий вечір вам. Алло. Алло. Добрий вечір. Добрий вечір. Дивіться, я хотіла, це Гарина 3 турбують. В нас в Рівному на Гарина 3 рийде вже четвертий чи п'ятий день, і нема ні тепла, нема ні води гарячої, нічого. Куди нам обращатися і що нам казати? Ясно, дякуємо. Коротко і ясно. Гагаріна 3, немає води, немає тепла, немає нічого. Що робити? Так, там сталася аварійна ситуація. Тобто це форс-мажор, грубо кажучи. Да, там зараз... я, до речі, читав сьогодні десь і на Боярці. Чи вчора також не було води вранці, то так само, напевно, щось ремонтували. Так, Гагаріна 3, там ведуться роботи. Ви бачите, що дійсно там і розрили, і під'їзд до будинку. Це дійсно складна мережа. Тим більше, що пішов обвал каналізаційного люка. Люди працюють, люди ще зараз працюють, і сьогодні, по крайній мірі, буде виконані всі ремонтні роботи по заміні теплових мереж. Я думаю, що ще й сьогодні буде включений цей будинок опалення. Декілька речень про нашу техніку, щоб, в принципі, синоптики обіцяють про те, що зима буде теплою, здавалося б, але хто зна? Це нам краще, якщо воно буде теплою. Я хочу, закінчуючи по теплу, сказати, що сьогодні ні одне комунальне підприємство не використовує газ, а всі перейшли на альтернативні види палива. Це всі комунальні підприємства. Це плюс. Також плюс, плюс. Я погоджуюсь. На сьогодні ми маємо вже маємо комісію, яка по боротьбі з снігом за нами заметами, якщо такі є. Маємо більше 40 одиниць техніки. Маємо своїх, придбаних за бюджетні гроші, три грейдера, які забезпечують сьогодні розчистку міста. Але перед тим треба було підготовити дороги до роботи в зимовий період. За період підготовки, на підготовку житлово-комунального господарства і теплових мереж, і комунальних підприємств витрачено 53 мільйони грошей. Мішеву, такий показник, дворові території, доїзди на сьогоднішній день, тільки 230 договорів на сьогоднішній день, тобто 230 об'єктів виконано на сьогоднішній день. Тобто комунальники не спали, комунальники готувалися, комунальники готували комунікації, готували дороги, валили дерева, де є аварійні, це теж дуже опасно. І ремонтували мости. Ми бачимо міст по Степану Бандері. Скажіть, ми готуємо міст, підготували міст частково по Соборній. Ще до Нового року буде розпочати роботи по влаштуванню шляхопроводу на вулиці князя Володимира. Скажіть, тобто, пане Олексію, у мене до вас таке запитання. Ми знаємо про те, що у першому півріччі бюджет був перевиконаний, міста Рівного бюджет. Скажіть так по секрету, вам, комунальникам, щось перепало з того перевиконання чи ні? Бо ви так запально розказуєте. У бюджеті є захищені статті. Я знаю, це прекрасно. Але я вам так по-дружньому питаю. Ми не захищені. Вас, грубо кажучи, уважили чи ні? Нас уважили. Ну, на ремонт доріг, принаймні. Тому що для автомобілістів... Я вам скажу, навіть по поточному ремонту дворів, доїздів до дворів, до будинків, ми на сьогоднішній день витратили 17 мільйонів гривень і зараз попросили у міських депутатів, на слідчій сесії будуть роздати ще 5 мільйонів, для того, щоб ми маємо можливість їх використати. А чому маємо можливість? Тому що маємо свій асфальтний завод, тому маємо свою техніку, маємо свої катки, маємо своїх людей, які, до речі, довозять з районів, все время акцентую, бо рівняни не дуже. Але чому, скажіть, коли був дощ, це буквально декілька днів назад, злива,
провалювався в деяких місцях асфальт, і були численні пробки, мені знайомі говорили, що стояли в тих пробках. Ми ці місця знаємо, це були розкопки, які були просто неякісно виконані, контроль на це поставлений, і таких, я думаю, випадків не буде. До речі, ми не плавали як в Луцьку, ми не плавали як в Тернополі, ми не плавали як в Одесі, ми не плавали як в Полтаві. Ми це бачили і у Львові, в тому числі. От. То в нас все, а це завдячуючи тому, що зливова каналізація була промита. От, тобто ми виділили на промивку зливової каналізації біля... Ви виділили. Така каналізація виділили, мала би сама це займатися. Рівне обленерго. Рівне водоканал. Зливова каналізація на балансі в міського ШЕУ. Ага. Так. Я зрозумів. Скажіть, будь ласка, пане Степан, 23.00.16, я нагадую про те, що ми у прямому ефірі, надзвичайно мало часу залишається, але раптом, рівняни, у вас є щось запитати, долучайтесь до нашої веселої компанії, ну, принаймні, мені так здається. Пане Степане, скажіть, будь ласка, куди звертатися рівнянам, якщо раптом виникнуть якісь проблеми з опаленням і взагалі як діяти? Ну, хто зна, як може що бути? Ну, насправді, дійсно, бувають різні ситуації. Всі знають уже, що сайт надзвичайно гарний, можна там побачити. Так, багато... працюємо ще з колективом, звичайно ж, тут працює людський фактор. Але нас, куди звертатись? У нас практично 850 працюючих, і, знаєте, кожній людині неможливо там вказати, як вона має себе поводити. Дзвіночок. Споживачем. Вибачте, будь ласка, перебувати вас. Доброго вечора. Доброго вечора. У мене як вас запитання звати? До так. пана Хмілець. Кого? Значить, Буковинська, 12. Скажіть, будь ласка, в нас, значить, в підвалі котельня проживають бомжи. Вони можуть зробити підпал. Ви розумієте, все відкрито, всі люки відкриті. Швидко. Будь ласка, задавайте питання, бо одна хвилина. Будь ласка, я вас прошу, Буковинська, 12, підвал, котельня. Тобто це не запитання. Проживають бомжи. Все, ми зрозуміли. Це потрібно не запитання. Потрібно навести порядок. Ми зрозуміли. Це не питання, а швидше просто прохання. Дякую. Завтра вам... буде там група, буде працювати. Все зрозуміло. Дякую. До речі, повірте, що так воно і буває. Я пам'ятаю, як на Огієнка також підтопило. І через один, через два дня приїхали ви особисто, а також мери розбиралися. І все-таки навели там лад, і зараз там не підтоплює. Ну, будемо бачити, як буде далі. Телефон контактний, у разі чого, якщо щось трапляється, куди звертатися? У нас працює цілодобова аварійно-диспетчерська служба. Телефон 23-52-94. Також є мобільний телефон для зручності 067-432-80-50. І ми круглодобово будемо реагувати на звернення мешканців. Дякую вам, панове. Крім того, диспетчерська служба міста Рівне, 1553. Да. Дякую вам, панове, що завітали до нас. Сьогодні у громадській приймальні ми спілкувалися про майбутній опалювальний сезон та готовність рівненських чиновників до зими. Бажаю всім тепла. Залишайтесь на телеканалі РТБ.